Всім привіт! Сьогодні ми будемо збирати акумуляторний вентилятор. Беремо ось таку платку і IN плюс підпаюємо до Out плюса ось цієї платки. Зараз підпаяємо. Ось підпаяли. А Out мінус ось цієї платки. Підпаємо до IN мінуса ось цієї платки. Беремо ось такий акумулятор і його мінус підпаємо до B мінуса, а його плюс підпаємо до B плюса. Підпаяли. Тепер беремо ось таку кнопку і один вивід. Вибачте, дещо забув сказати. Перед тим, як підпаяти кнопку, беремо сюди, підключаємо плюс-мінус мультиметра. І ось тут крутимо ось цей резистор, поки не буде 12 вольт. Беремо ось цю кнопку, один її контакт підпаємо на Out мінус, а інший до мінуса вентилятора. Або можна ось тут відпаяти і напряму до одного виводу підпаяти вентилятор, щоб лишніх проводів не було. Ось, підпаяли. Тепер беремо його плюс і підпаємо до Out плюса ось цієї платки. Ось підпаяли. Тепер будемо тестити. Будемо провіряти. І зараз почекайте. Тоді воно не дуже хотіло працювати, тому що я неправильно під'єднав кнопку. Ось треба було ось так під'єднувати. Зараз воно відірвалось трошки тут. Зараз я підпаяю. Секунду. Ось. І ось воно у нас працює. Дує гарно. Тепер беремо пістолет і наносимо ось сюди під модуль клею. Трошки. Ось. І приклеїмо. Ось. Тепер беремо ось цю плату і ось так приклеїмо. Ось, зараз приклеїмо. Ось приклеїли. Тепер беремо ось цей акумулятор. І ось так приклеїмо. Я запускаю его так, чтобы вам было видно. Если я перепутал полярность, то ничего не произойдет. Да, я перепутал полярность. То есть какая полярность может быть у переменного тока, непонятно, да? То есть или у нас выпрямленный ток, или же что-то в этом секретное. Будем разбираться. Поехали. Поменял провода местами. Ось приклеїли. Вот. Прежде чем мы продолжим эксперимент. Тепер беремо ось цю кнопку і приклеїмо ось тут. На который, с одной стороны, подаются, в классическом варианте, чистая синусоида или синусоида чистого синуса. На выходе мы получим синусоиду чистого синуса. Чем синусоиднее вот эта синусоида, тем синусоиднее вот эта синусоида. Но импульс... І у нас вийшло щось ось таке. Ось воно працює. То есть это P-образный импульс, который подается
используется на обмотку такого же обыкновенного трансформатора. Всім На папа, выходе підписуйтесь импульсов отнюдь на не мій квадрат, канал. не Вибачте, квадрат, вибачте, колеса там не потому. дещо в мене працювало, вибачте. Всім папа, підписуйтесь на мій канал.